Автопарк рятувальників Кіровоградщини поповнився мобільним рятувальним центром. Авто призначене для доставки особового складу в зону надзвичайних подій, а також для віддаленої координації рятувальників на місці. Пересувний пункт реагування, обладнаний генератором, комп'ютерним вузлом, онлайн-камерами, інтернет-старлінг та сучасними технічними засобами для оцінки надзвичайних ситуацій. Транспорт модернізували з карети швидкої, яку надзвичайники отримали в якості гуманітарної допомоги. На роботи витратили 90 тисяч гривень. Автомобіль обладнаний трьома робочими місцями, забезпечений комп'ютерною технікою, супутниковим зв'язком, радіостанціями аналогового типу, цифрового типу і авіаційного типу. Маються камери, які виводяться на екран даного автомобіля і відповідно до супутниковим зв'язком передається інформація на центр управління з надзвичайної ситуації головного управління.